Виявляється, головна проблема в країні – це перейменування адміністрації президента в офіс президента і приміщення для облаштування цього офісу. Я думаю, людям цікаво, скільки коштує вартість переїзду. Я прошу прощення, і скільки це коштуватиме для платників податків? Ви можете відповісти? Олег Валерійович. Розказую, я не знаю. Ви задаєте зайві питання. Вони на офіси тратять по 300 мільйонів, а на допомогу людям, які доглядають за інвалідами, у них немає 100 гривень дати. Зеленський обіцяв подолання бідності, почав це подолання бідності і збільшення зарплат своїм чиновникам. Керівники директоратів будуть отримувати не менше 100 тисяч гривень на місяць заробітної плати. Зараз вони роблять заяву, що ці зарплати, мовляв, будуть не з бюджету платитися, а за гранти Європейського Союзу. Це фактично взятки за те, щоб обслуговувати інтереси іноземних держав. Не знаєте, куди гроші діть? Пенсії людям підніміть, щоб хоча б мінімум 4-5 тисяч гривень на місяць пенсія була.